Зйомки проходять у мармуровому замку, недалеко від Потсдама. Прийшла осінь. Сьогодні зранку дощ лив, наче з відра. У нас зйомки розпочались о 8 ранку. Творча група, звичайно ж, приїхала ще раніше. Скоріше за все, що все це закінчиться близько 2-ї ночі. Я не був великим шанувальником Рамштайн, вважав їх музику тупою, аж допоки не познайомився з ними поближче. Проте, коли я вперше прочитав текст, я подумав, так, це справжня поезія. І от, через багато років, я все ж став фанатом Рамштайн. Наразі знімати для них кліп – це для мене щось зовсім особливе. У нас було чимало ідей щодо Хайфіш. Інакше і бути не могло. Ця композиція неймовірно гарна. Саме тому ми її обрали. Wir halten zusammen. Wir halten miteinander aus. За моїм відчуттям, ця пісня схожа на гімн робочих. У гарному розумінні. В ній є щось від літератури Брехта. Проста, я б сказав, пролетарська. Пісня з простим та зрозумілим кожному текстом. Текст відносно позитивний, в тому сенсі, що ми шестеро подорожуємо світом, і ми, як мушкетери, один за всіх і всі за одного. Ми хотіли, щоб відео було концептуально протилежне за змістом. Насправді, пісня про те, що ми не в змозі працювати один без одного. Про те, що колектив існує лише коли нас шестеро. Коли ми разом, ми сила. Пісня про те, як ми підтримуємо та піклуємося один про одного. Щоб знищити нас, нас треба розділити. Дуже дивно бачити, як у кліпі ми граємо абсолютно протилежне. У кліпі ми нещасливі разом, і кожен вважає сусіда круглим ідіотом. Ми не зв'язані між собою. В реальному житті все абсолютно не так. Ідея дуже мені подобається. Вимий пащеку, Флейк. Думаю, що сильне місце Рамштайн саме в розповіданні історій. В ході роботи над нашим відео ми завжди намагаємось поставити пісню на новий, ще кращий рівень. Коли ми знімаємо кліп, для мене важливо, щоб поруч із самодостатнім фільмом уживалась наша музика. Відео і звук гармонійно підкреслювали та вдосконалювали один одного. Рамштайн сильно впливають на мою роботу як режисера. Їх музика і тексти збагачені образами. В голові моментально виникають картинки. Взагалі, до кожної частини будь-якої композиції Рамштайн я можу зробити прекрасний відеоряд. На жаль, не цього разу. Для Хайфіш мені майже одразу було зрозуміло, що саме я буду робити. Наскільки мені відомо, історія починається з того, що ми на похоронах проводжаємо тіля в останню путь. Доволі класичне мафіозне поховання. Чорні кольори, витончена атмосфера, стильний автомобіль та все таке інше. Історія про те, що наш соліст помер за загадкових обставин. І ми підозрюємо один одного у вбивстві. Як у романах Агати Крісті. Будь-хто міг це зробити. І у кожного був власний мотив. А потім Йорн звернувся до історії Рамштайн і додав вирізки із наших попередніх кліпів, щоб знайти ключ до розгадки, хто ж все-таки вбив тіля.
В такому розрізі кліп набуває нового, більш відвертого змісту. Власне, завдяки відео і композиція набуває зовсім іншого змісту. Наприкінці стає зрозумілим, що цей кліп не справжній, жартівливий, і що лише наші старі відео були правдивими. Я вважаю це геніально. Попрощайся з ним. І знято. Є. Дякую. Дуже мило, дуже кльово. Я не думаю, що треба мати багато розуму і фантазії, щоб зрозуміти це відео. Яким буде результат, не знаю, але думаю, я буду приємно здивований. Стояти там під дощем було, ну, дуже здорово. Це питання було трохи дурнуватим, чи мені так здається? Почуваюсь трохи безглуздо. Як воно, годинами стояти під дощем? Просто мрія. Власне, я нічого поганого у дощі не вбачаю. Мені подобається. Хлопці були абсолютно достовірними і добре вжилися в ролі. Переходимо до крупних планів, але настрій мені потрібен цей самий. Це можливо? Ні, ця труна занадто важка. Тоді давайте зробимо невеличку перерву. Ні-ні, давайте краще швидко візьмемо це. Я обожнюю дощ.